мене поклич, я тебе почую. Твої болі, твої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову. Бо в житті моєму ти не випадкова. Україна, ти моя Україна. Країни. Прапор – це символ свободи, єднання та слави нашої країни. Він уособлює в собі всі прагнення та надії українського народу – найкраще майбутнє. Його маємо берегти і шанувати, як найвищу національну святиню. Данина поваги символу держави, що пройшов другий героїчний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і незалежність. За відносно невеликий період становлення України державний прапор став відомий у всьому світі. Сьогодні від кожного з нас залежить, щоб це визнання тільки зміцнювалося. У ці святкові дні бажаю вам бути гідними пам'яті багатьох поколінь українців, які працею, а часом і ціною свого життя, здобували незалежність України, створювали славу і велич нашої держави. Нехай у ваших серцях завжди живе почуття гордості за нашу батьківщину. Зі святом вас!